Понад півтисячі сімей отримали надію на народження дітей у клініках Тернополя та Львова. Для родин військовослужбовців процедуру штучного запліднення проводять безкоштовно, а ще зберігають біоматеріал військових, які захищають нашу країну. Історії родин з поповненням дивіться в сюжеті Марічки Золотої. Наша така красуня, знаєш, яке здоровеньке, щаслива рослина. На щастя і радість батькам. Львів'янка Галина із тримісячною Полінкою прийшла до клініки, де їй з чоловіком допомогли стати батьками. З метою відродження української нації, допомагати нашим військовим, ми заморожували сперматозоїди, проводили безкоштовно другий соціальний проєкт, безкоштовне екстракорпоральне запліднення для військових. На даний момент у нас дюар з рідким азотом, в якому зберігаються зразочки сперматозоїдів. Ось такі стакани, і в стаканах нижче зберігаються у нас зразочки. Тут зберігають біоматеріал майбутніх батьків і проводять штучне запліднення. Так зване штучне запліднення в нас відбувається в ембріологічній лабораторії, де ми отримуємо ооцити, підготовлені сперматозоїди. На цьому мікроскопі ми їх з'єднуємо. Галина із Дмитром, який з перших днів широкомасштабної війни захищає Україну, мріяли стати батьками. І нарешті вагітність. Те, як він кричав і як він плакав від радості, це він ці емоції теж запам'ятає надовго. Щодня до Львівського та Тернопільського відділень клініки Стефана Хміля приїздять десятки військовослужбовців, які мріють стати батьками. Так, ми мріємо, дуже сильно хочемо, чекаємо. Надіємося, що все на собі йде. Олена і Артем у шлюбі 12 років. Під час короткої відпустки чоловіка військовослужбовця вирішили здійснити мрію. Багато сімей не мають змоги, скажімо так, планувати вагітність. Чоловіки воюють, та й жінки воюють. І такий от спосіб заморозити свій матеріал і запліднити немовля – це дуже чудова річ. Понад 500 родин військовослужбовців вже скористалися безоплатною програмою штучного запліднення. Більше 300 подружніх пар знаходились або знаходяться в протоколах стимуляції, підготовки до вагітності. І вже більше сотні, які завагітніли. Ну і десь біля 50 жінок, які вже народили. У грудні клініка розпочала нову програму з безоплатного екстракорпорального запліднення для родин, демобілізованих внаслідок інвалідізації чи поранення військовослужбовців. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.